Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ви про це точно не замислювалися. Чесно, я теж, доки не натрапила на дописи в соцмережах. Ви чули, що таке білкопад? Ні, не чула. Так. Я не чула. Поняття зеленого немає, якщо чесно. Ви знаєте, що таке білкопад? Білкопад? Так. Ну, я, чесно кажучи, не чув такого. Я бачу, що білки бігають, але щоб падали... Каштани бачила, що падають, білки ні. Дуже часто маленькі білочки весною випадають із гнізд. Власне, це явище і називається білкопадом. Із року в рік люди знаходять рудих хвостиків на землі, у лісах чи парках. А от що робити з цим, достеменно не знають, розповідає Анна Приходько. Вона якраз із тих, хто в темі. Це в нас Степан, бойовий Степан. Це Бьорн, перший відкривач сезону. Ось, і хтось мене вже вкусив. Ну, це звичайне діло. У жінки вдома наразі аж 9 білочок. Це дівчатка, сестрички з Хмельницька, Гіта і Зіта. Кожного з них Аня реабілітує після різних аварійних історій. Однак як робити це правильно, вона знала не завжди. Історія порятунку почалася у жінки в ковід. Родина ховалася від пандемії у селі. І якось побачила цілу сім'ю білок під колесами автівки. Я спочатку не зрозуміла, потім, поки мені дійшло, що треба робити, почали якось діставати цих дівчаток. Пошукала інформацію в інтернеті, надала допомогу. І в той же день потрапила у цілу мережу рятівників білок. І там також знайшли ще одну білочку. Там був носик розбитий, зубки, тобто перелом щелепи. Я забрала цю білочку, це була моя друга білочка. І понеслося. Все. За 4 роки вдома в Ані побували десятки білок. Більшість із них із невиліковними травмами, без можливості повернутися на природу. Та цьогоріч тут усі готуються до вулиці. Назвали ми його Бьорном, бо він як ведмідь, їв як ведмідь, і на вигляд такий мохнатий, пушистий, як ведмідь. Аня каже, передусім треба допомагати правильно. По-перше, переконатися, чи дійсно білку треба рятувати. Якщо вона просто лежить без свідомості, почекайте щонайменше годину. 99% забере мама. Якщо ж травма очевидна і без допомоги людини білочка не виживе, варто одразу викликати спеціалістів. Таких, як Наталя Попова з Центру порятунку диких тварин. Цього року взагалі страшний білкопад, тому що до нас потрапляло одночасно дуже багато, коли їх у тебе десятки одночасно. Їх годувати треба кожних 2 години цілодобово. Жінка наполягає надсилати відео. Тоді спеціалісти зрозуміють рівень біди та необхідність порятунку. Якщо ж люди вже беруть білку додому, треба дати їй козячого молока. Однак далі відвести до фахівців. Інакше малеча загине. Саме від Наталі Попової з Центру порятунку диких тварин Анна забрала на перетримку цих білочок. Наталя вдячна Ані й решті учасників унікального білкочату. У нас же не тільки білки, там зайці, косулі, хто завгодно, тигри, леви, мавпи. У нас центр зараз перегружений від слова зовсім. Ці білочки для Ані вже як рідні. Навіть трішки сумно, що доведеться з ними прощатися. Я вже за ними все, мені ці оченятка, вони дивляться, думаю, боже, а як же ж воно буде на вулиці, як же ж він буде на вулиці. Дійсно, але я розумію, що це мій егоїзм. Все ж таки, це мій егоїзм. В першу чергу треба думати про більчат. Поки що малеча гризе горішки та насолоджується компанією. Та вже найближчим часом хвостики підготуються до випуску у дику природу. Там їм однозначно буде краще.